Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Триває ранок на М-студіо, 9 година 47 хвилин в Україні. Як ми обіцяли, до нас вже завітала наша сьогоднішня гостя. Ми раді вітати Маріанна Джуга, засновниця журналу «Статус». У нас в гостях і будемо говорити про одноіменний конкурс, який невдовзі має пройти в Хусті. Доброго ранку. Всім привіт. Ну що ж, ми б хотіли трохи більше дізнатися про захід, який, я так зрозуміла, ви організовуєте, до якого долучається. Що це таке? Це наш перший дебют. Організовуємо його від нашого глянцевого журналу «Статус». Ми обираємо «Міс Статус 2019». Хотілося б і надалі започаткувати таку традицію у нас в Закарпатті. Тобто це вперше? Це вперше, так. Це вперше. Так як наш журнал організовує багато фотопроєктів, ми долучаємо багато дівчат з Закарпаття, саме Закарпаття. І хочемо показати красу наших закарпаток, тому що вона така змішана, така різна, тому що ми знаємо, що саме тут на Закарпатті в нас різні нації. І ми багато про це пишемо. Ну, я так зрозуміла, ви от періодично збирали докупи багато краси, а потім зрозуміли, а чому б це не використати і не показати їх всім-всім-всім, ну, тим більше от організувати подібний захід. Кажете, вперше буде проводити, яким чином добирали учасниць? Тобто, чи от десь по таких зйомочках ви десь з ними знайомилися? На фотосесіях? Так. Ні, на даний момент у нас проходить кастинг. У нас в наших соціальних мережах виставлена анкета, куди може потрапити люба дівчинка з Закарпаття, яка заповнить анкету. 1 травня ми плануємо відібрати по живому відбору, куди ми запросимо всіх бажаючих. Тобто живий відбір, ви так будете з ними спілкуватися, от якось, за яким взагалі ще критерієм буде відбуватися? Тобто лише зовнішні дані чи цей комплекс мікс? Хобі, соціальна діяльність, освіченість, ну і звичайно зовнішність. Тобто не лише красива? Не лише. Я зрозуміла. От коли саме пройде конкурс? Ми почули, що 1 травня ви вже будете відбирати учасниць. Коли от сам захід? Друга половина травня, це 19 травня, неділя, місто Хуст. Саме там будемо обирати красуню. Добре. Я так зрозуміла, що перед переможницею відкриються непогані перспективи. Так. Переможниця поїде зразу через тиждень, наступна неділя, 26 травня, на всеукраїнський конкурс «Міс Б'юті Спрінг 2019». Чи багато вже дівчата подали заявки, чи багато охочих взяти участь у конкурсі? На сьогоднішній день у нас є 56 анкет. Ого! Заявки будемо отримувати до 1 травня, тому дівчатка, чекаємо, чекаємо. Ще за два тижні, я думаю, так, от немало назбирається. От я так зрозуміла, ви вже переглядали більш-менш дані учасниць. Чи можете сказати, з якого міста, з населеного пункту найбільше дівчат відгукнулося? Не можу сказати, що є одне місце, так як є від усіль. Тобто місто Ужгород, Мукачево, Рахівський район, Рахів, Тячів, багато. Чи є якісь вікові обмеження? Так, з 18 років. Угу. Тільки з 18 років. А до? Не можна. Тобто всі, хто відчувають у собі впевненість, так, всі, хто вважають, що вони, в принципі, можуть взяти участь, долучитися без проблем. Ну, хотілося б дівчинці, яка буде нашою переможницею, відкрити шлях і більше можливості, щоб могла відкрити, показати себе на всеукраїнському конкурсі. Цей конкурс відправляє вже за кордон, тому нашу представницю ми вибирали вже від 18. В самій програмі конкурсу що це буде? Що побачить глядач? Що цікава програма. Цікава програма. Дівчата будуть мати 4 виходи. У нас дуже великий відбір самих журі. Будуть зіркові гості. Чи можете вже трішечки привідкрити завісу? Поки що не буду. Таємниця. Так, так. Тому це все процес. Побачимо. Ви чи долучалися до організації конкурсу краси? От, наскільки розумію, зараз це перший саме міс буде під вашим, так би мовити, керівництвом. Чи якісь хвилювання у вас, переживання? Як взагалі ви готуєтеся? Тому що знаємо от традиційно, як готуються дівчата, як готуються організатори? У організаторів дуже багато справ, дуже багато питань, дуже багато переживань, тому що, звісно, хочеться, щоб було це все масштабно, хочеться, щоб прийшли люди, подивилися, підтримали наших учасниць. Це не тільки наші хвилювання, це хвилювання дівчаток. І багато організаційних питань.
спонсори, підтримка – це дуже важливо для нас. Ну і ще більше важливо, як я наголошую, це публіка. Ми дуже-дуже чекаємо на підтримку саме людей. От мені цікаво, все ж таки, коли ви вже остаточно прийняли рішення про те, що хочете організувати конкурс краси. Тобто, от я так зрозуміла, ви орієнтувалися на глянець, це от, можливо, така чимала частка вашого життя. І коли ви зрозуміли, що от пора. Бо я думаю, що це не так легко, напевно, вранці прокинутися з цією думкою, завтра організую. Ви, напевно, йшли до цього не один, можливо, місяць, рік. Проєктів – це наш вже другий проєкт масштабний. Минулого року ми зробили перший наш проєкт. Це був благодійний вечір «Твори добро». І зараз вже ми знали, що от наступний рік у нас багато проєктів, і це не перший проєкт, який ми плануємо цього року. На осінь у нас планується ще більше масштабний проєкт. Я хотіла б як засновник зробити наше Закарпаття більш об'єднаним, щоб люди знали один про одного, щоб вони приходили на проєкт, підтягували наших молодих людей, розвивали культуру, мистецтво. У нас дуже красиві жінки, дуже красиві дівчата, у нас дуже багато талантів. От, маю проєктів багато на меті напродовж року. А, тобто це не єдиний? Це не єдиний. Це перший, який стартує з весни. Тобто за його наслідками ви вже будете орієнтуватися, чи варто от продовжувати, чи можливо на щось інше орієнтуватися? Ну, конкурс краси, як я сказала, я б хотіла ввести це в традицію, щоб кожен рік, в третю неділю травня, у нас відбувався отакий конкурс краси на Закарпатті в місті Хуст. На осінь у нас зовсім інший вже проєкт, і це зовсім інша тематика і зовсім інше подання. От ви сказали про те, що будете максимально задіювати, от, ну, взагалі, об'єднувати людей. Тобто так, ми всі різні, тут конкурс краси. Чи не плануєте щось, можливо, для людей з нестандартною зовнішністю? Тобто ми знаємо тепер в мережі, це взагалі тренд, plus size, от різні-різні люди з нетиповою зовнішністю. Ми всіх підтримуємо, тому відкритий кастинг, куди може зареєструватися будь-яка дівчинка, будь-якою зовнішністю, і ми дуже раді будемо бачити. Як я наголошувала, ми проводимо дуже багато різних фотопроєктів, різних таких маленьких показів закритих. Тому ми відкриті для працювання, для роботи, щоб до нас більше зверталося, підходило, розвивалося наше Закарпаття. Ви казали, що близько 50, понад 50 заявок вже було подано дівчатами. Чи велика частина тих, хто вже мав досвід у модельній сфері? Так. Чи все ж таки всі новички? Ні. Є моделі, які вже працюють і навчаються і за кордоном, вони теж подали заявку. 56 учасниць ми вже передивляли, звичайно, відмічали, тому що вони заповнюють нам це все. Ми пасуємо анкетки і уже чекаємо на живий. Всі ми чудово знаємо, що, от, ну, напевно, самостійно організувати такий конкурс дуже складно. Чи є люди, які вам допомагають? Так, у нас дуже багато партнерів. Партнери, які долучалися до нас ще до нашого першого заходу, до благодійного вечора. Так само вони підтримують нас і тепер. Я за це їм дуже вдячна. Також долучилось багато нових людей. Тому з їхньою підтримкою ми йдемо вперед. Так, я зрозуміла, що це така міні-подяка людям, які допомагають от якось розвивати такі проекти і не в останню чергу їх підтримують. Ну що ж, я думаю, ми ще раз нагадаємо, коли пройде конкурс краси. 19 травня. Де? Місто Хуст, в театрі. Ну що ж, друзі, ви почули і обов'язково плануєте собі класні вихідні. Сакури вже доти відцвітуть, а знаєте, життя в нашому регіоні... Подивитися на красу, все ж таки треба буде десь знайти. Так, краса у нашому регіоні є постійно. Насолоджуйтеся. Ще раз нагадаю, хто в нас сьогодні був у гостях. Мар'яна Джуга, засновниця журналу «Статус». Дякуємо, дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. Дякую вам. Говорила про конкурс краси, який пройде в Хусті. Друзі, ми повернемося буквально за кілька хвилин. Не перемикайте.